проти російського впливу протестують мешканці, громадяни Грузії. У Тбілісі загострюються процеси протестів, демонстрацій, мітингів, які вже переросли навіть у фактично фізичне протистояння із правоохоронними органами чи силовиками, які охороняють режим і протидіють цим мітингам і процесам. Ми бачимо, як рвуть мітингарі російські і топчуть російські триколори на цих мітингах. Це якраз ворота біля парламенту у Тбілісі, який теж стало це місцем протистояння. Бачимо, що силовики застосовують сльозогінний газ, водомети, кийки, навіть гумові кулі йшли у хід. І низка група, скажімо так, вчора демонстрантів отримала різноманітні поранення. Були принаймні вже офіційні повідомлення про 8 госпіталізованих внаслідок оцих протистоянь з силовиками у Тбілісі. Проти чого протестують, ми знаємо. Ще з 15 квітня відбувається активна фаза протестів проти спроби проголосувати, прийняти і імплементувати, ввести в дію такий собі закон про прозорість іноземного впливу. Його ще на манер російський називають законом про іноагентів, іноземних агентів в Грузії, так, але він має назву саме про прозорість іноземного впливу. І фактично вже в 2 читаннях цей документ прийнято, ухвалено в парламенті Грузії. Все це супроводжувалося бійками навіть у сесійній залі, як ми знаємо. А це вже кадри із вулиці Тбілісі, де сутички загострилися. Вчора набули надзвичайно, скажімо так, гострої активної фази і форми. І буквально дійшло до кулачних боїв, до кийків, до затримань і застосування різних засобів впливу, фізичного впливу по протестантах, демонстрантах, включно із сльозогінним газом, водометами та іншими засобами. Ну, нам це все, звичайно, нагадує події Української революції Гідності. Щоправда, в Тбілісі поки що аж таких масштабів протести не набули, але все одно десятки тисяч людей виходять на вулиці з дня в день, і це триває вже, бачимо, декілька тижнів. Не здаються громадяни Грузії, намагаючись протистояти таким репресивним, авторитарним тенденціям у владі. Ну, а влада, знаємо, там грузинська мрія і так далі. Ці провладні партії не тісно пов'язані, насправді, з Кремлем і співпрацюють у багатьох сферах. Отже, про ситуацію в Грузії, про заяви в Європарламенті і закликами забрати в Грузії статус кандидата до Європейського Союзу. Як на це будуть реагувати самі грузини і чи вдасться ситуацію переламати, спілкуємось далі із Галою Васадзе, політологом із Грузії. Пане Гало, вітаю вас у нашому ефірі. Доброго ранку, радий вас бачити і чути, і впевнений, наші глядачі 24